Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Телеграм-канали пишуть, що правоохоронці затримали коханку Борисова, таку собі громадянку Вікторію, на яку записана елітна нерухомість в 6 країнах Європи, елітні автомобілі, а на банківських швейцарських рахунках знаходиться понад півмільйона доларів. Вона уже дає покази на Борисова, пише офісне мишеня. Що ж, у найближчі 3 місяці в Україні пройде масова перевірка всіх голів територіальних центрів комплектації на предмет корупції та зловживання своїм службовим становищем, повідомив голова НАЗК Олександр Новіков. Одним із приводів до масштабної перевірки стала інформація про незаконне збагачення одеського військома Євгена Борисова. Тому, щоб з'ясувати, хто порушує законодавство ще, НАЗК протягом 3 місяців перевірить увесь керівний склад. Усіх військ нашої країни, це сотні керівників ТЦК, сказав Новіков. НАЗК вже запросило всю необхідну інформацію про голів територіальних центрів комплектації Міноборони. Після отримання на руки такого списку співробітники НАЗК перевірять кожного військома. Окрім, власне, самих голів територіальних центрів комплектації, перевірять майно та добробут, їхніх родичів і найманого персоналу, якщо такий є. Водіїв, кухарок, коханок і коханців теж перевіримо, зазначив Новіков. Нагадаємо, Зеленський звільняє всіх воєнкомів. У зв'язку з цим головнокомандувачу ЗСУ Валерію Залужному доручили призначити керівників ТЦК офіцерів, які безпосередньо беруть участь у бойових діях та після проходження ними перевірки СБУ, РНБО. Повідомте, хто з тієї РНБО хоча б через 1,5 року після повномасштабного вторгнення РФ в Україну, що за військомів та ТЦК, а також за підготовку резерву, відповідає командуючий сухопутними військами України. Якщо що, то це Сирський, пише Борислав Береза. До речі, РНБО пропонує знімати бойових офіцерів з фронту, а на їх місце кого? Мазурашу, Баканова чи, може, одеського екс-воєнкома Борисова? Невже навіть зараз у РНБО не можуть без популізму і не можуть запам'ятати, що саме Сирський відповідає за призначення та посади в ТЦК, як малолітні діти? І поки Зеленський говорить, за місяць всі, хто хотів, з воєнкомів уже покинув країну. Джерела пишуть, що генерал Залужний заявив, що перевірок для фікції і показухи влади не буде. На фронт, в окопи попадуть всі з конфіскацією, якщо винні. До зустрічі, друзі! Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!